22 січня 1918 року було проголошено четвертий універсал, який започаткував Українську Народну Республіку як незалежну державу. Фактично була дана відповідь на одвічне питання, що може гарантувати перспективу української нації, і відповідь була однозначна – це власна національна держава. 22 січня 19-го року відбулася подія, яка навпростець пов'язана із цією першою подією – це акт злуки між УНР і ЗУНР. Знову ж таки, це подія спрямована на творення соборної української нації, на об'єднання українських земель і на творення українського духу. Але ці дві події відгукнулися через багато років ще однією подією, про яку ми маємо згадати сьогодні. Це ланцюг злуки 21 січня, напередодні 22 січня 1990 року. А ланцюг злуки 90-го року засвідчив, що українська нація кінця 20-го століття не втратила історичної пам'яті, що вона засвоїла уроки початку 20-го століття, що ті дві мети, ті дві цілі, які були актуальними на початку 20-го століття, вони залишилися на порядку денному і в кінці століття. Українська нація тоді продемонструвала свою волю далі виборювати незалежність України, що, власне, відбулося через один рік. І я думаю, що нам треба поговорити на цьому круглому столі не тільки про значення тих подій, далеких подій, але й перекинути місток в нашу сучасність, у теперішні дні. Нам треба обговорити уроки тих подій через призму сьогоднішнього дня. Наприклад, так можна навскидку сказати кілька уроків, що перший урок тих далеких подій полягає в тому, що перспективу українська держава може мати лише на шляхах демократичних, на шляхах національних, а не соціалістичних, забарвлених космополітизмом. А ми бачимо сьогодні, як наш режим правлячий, режим Януковича, по саме горло загруз сьогодні саме у радянській тоталітарній ментальності. І ознаками цього є згортання процесів демократизації, торпедування національного типу української держави. Оці різного роду підриви там Сталіна і пов'язані з цим арешти, це все із того арсеналу радянської влади, який вона застосовувала у боротьбі з українством, і з арсеналу московської, кремлівської влади, яку ми бачили перед війною у Чечні. Подохрещам вас, шановне товариство. Я буду коротша, але відштовхнуся від слів мого колеги, пана Івана Зайця, і дозволю собі загострити вашу увагу на цьому магічному, енергетичному і такому многострадальному слові «єдність», «злука». Для українців це особливе слово, тому що дуже тривалий час ми були розметені по задвірках чотирьох держав. Ми співаємо про єдність в наших молитвах, ми закликаємо до єдності повсякчас, політичної, суспільної, в різних обставинах. І от 22 січня 1919 року ми стали свідками цієї єдності. Ця єдність стала реальною, вона відбулася. Ця подія має величезне значення і величезну енергетику для України. Тому що в ній таїться механізм єднання. Як ви гадаєте? Якби тоді було сказано, єднаємося під Петлюру, президента УНР, чи під Петрушевича, президента ЗУНР, єдність би відбулася? Єдналися під велике, не під суб'єктивне, єдналися під Україну. І тому соборність українських земель стала реальністю. Тому урок номер один
Єднаймося під справу. І мені видається, якщо ми цим уроком будемо користатися, завжди будемо мати успіх.